День Європи – щорічне свято, яке в країнах Європейського Союзу відзначають двічі. 5 травня впровадила Рада Європи, а 9 травня – Євросоюз. В Україні такої плутанини немає. З 2003 року домовилися святкувати у третю суботу останнього весняного місяця. День Європи – це день спільних цінностей, спільної історії всіх націй континенту. Так визначають організатори святкових заходів у нашій країні. Що заплановано у Дніпрі, розкаже радниця голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ольга Гор. Доброго вечора, наші гості. Розповідайте, усе сказала, що знала, тепер ваша черга. Цього року Дніпропетровська обласна адміністрація зробила родинне свято, і ми будемо у суботу, 19 травня, відмічати День Європи. Усі разом, буде цікаво як дітям, так і дорослим, тому що свято буде організовано на двох великих локаціях біля Дніпро, да, і у сквері Героїв. Ну, я сказала про спільні цінності. Це які маються на увазі спільні цінності з європейською спільнотою? Ну, цінності дуже багато. Це і толерантність, це і історичні зв'язки. І насамперед це спілкування між людьми різного віку. Це можливість зробити спільний віддих і побачити, що є у області, місті і хто є навколо тебе, тому що це дуже важливо. Ми приходимо, йдемо на роботу, приходимо з роботи, весь час кудись біжимо, але немає того часу, щоб поспілкуватися, трошки передохнути і побачити щось цікаве та інтересне. А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, сьогодні ще існує така місія, ну, інформаційна? Чи є люди, яким ще треба пояснювати переваги, можливо, європейського напрямку нашої країни? Таке складне питання, тому що... Чи вже всі розуміють, можливо, все? Всі є така єдність у цьому питанні? Моя думка, що потрібно весь час про це розмовляти, розповідати, тому що інформації ніколи не буває достатньо, тому що у людей змінюється точка зору, є якісь тенденції, зміни, те, що проходить у світі. Кожен день, кожну годину щось змінюється, і потрібно про це інформувати людей, з ними їм розповідати, тому що з однієї сторони зараз дуже великий інформаційний потік і дуже багато інформації, але інколи потрібно на чому-то акцентувати свою увагу, і ви саме це і робите, а ми даємо змогу через якісь заходи, якісь проводячи святкові заходи, ми можемо про це розповідати, і найголовніше – це показувати, що є, і це… Ну, давайте, дійсно, це цікаво. Ми про ідеологію трошки поговорили. Давайте тепер про локації, які заходи конкретно будуть проходити, скільки людей, куди приходити, що робити. Святкування буде проходити цілий день, 19 травня. Починаємо ми о 10-й годині. В 11-ту годину буде офіційна церемонія відкриття. Свято працюватиме ми будемо на двох локаціях. Перша – це велика сцена біля Дніпро-Ода. Так, її побачила вже особисто, будується. Так. І друга локація – це сквер Героїв. Біля Дніпро-Ода в 11.00 офіційне відкриття нашого свята. Буде дуже цікава такий захід. Це виніс прапорів стран європейських країн, котрі входять в Європейський Союз, 28 стягів, і стяг України буде піднятий на флагшток біля Дніпро-Ода. Після чого ми переходимо на локації у сквері Героїв. Ось там вже можна буде розгулятися, і буде цікаво майже усім, тому що буде дуже багато різноманітностей, велика дитяча зона, де діти зможуть і потанцювати, і позмагатися у спортивних заходах, також помалювати, погратися на дитячих атракціонах. Буде дуже велика зона фудкорту. Це не просто вуличні перекуси, вони будуть пов'язані із кухнями стран Європейського Союзу. Правда? Так, вау. Тобто можна буде покуштувати
і німецькі сердельки, можна буде скуштувати пражські вафлі. Тобто дуже цікава така локація. І маємо на увазі те, що Дніпропетровщина славиться таким вкусним прийманням гостей, і ми вміємо готувати якісь смаколики. Якась інформація буде про ті страви, що вони дійсно там чиїсь? На кожній торговій точці вона буде забрендована цією країною, mm-hmm. тобто ви зразу mm-hmm. зможете зорієнтуватися, де хто mm-hmm. що буде коштувати. О 15:30 в нас буде дуже інтересний захід проходити, це кулінарні бої з Євгеном Клопотенко. Спочатку він розповість інформацію про кулінарні смаколики України та Дніпропетровщини. І далі буде проходити справжня кулінарна битва між різними командами, котрі будуть сформовані прямо там на майданчику. І переможці наші отримають ще й цінні подарунки від самого шеф-повара. І це не все. Тому що буде на цьому вже майданчику працювати ще мала сцена. І на ній можна буде побачити ляльковий театр, перенестися у атмосферні італійські, іспанські та французькі дворики. Наші театрали підготували дуже багато цікавинок і сюрпризів. Також будуть виступати естрадно-цирковий жанр, буде на сцені представлений, буде показ мод, буде ще дуже цікавинка від наших студентської спільноти. Вони організовують фестиваль країнів світу, і студенти будуть представляти близько 12 країн Європейського Союзу і не тільки, в національних костюмах, з національними стравами. І плюс вони будуть показувати ще й невеличкі сценки про життя у цих країнах. Хто не хоче таких активностей, зможе посидіти, подивитися європейське кіно у відкритому літньому кінотеатрі. Це у парку Шевченка? Це все на локації сквер героїв. Тобто ми не будемо дуже далеко розходитись, все кучненько, але все можна буде переходити легко з однієї локації на іншу. І є ще одна у нас дуже така велика цікавинка. Усіх у нас є мрія, але ми не завжди її візуалізуємо. Тому Дніпропетровська обласна адміністрація буде проводити на протязі усього дня такий цікавий конкурс «Намалюй свою мрію». І в кінці дня ми виберемо найкращу мрію і подаруємо її власнику. Найкращий малюнок. Малюнок буде отождествляти мрію, угу. А ми виконуємо цю мрію. Це не тільки для дітей, це для різних вікових. Захід для дітей, тобто ми розуміємо, що свої мрії будуть малювати діти, і ми будемо вибирати. У нас також є мрії у дорослих. Ну тоді приходьте до нас, тому що цю локацію буде важко пропустити, вона буде яскрава, велика, з дуже цікавим надписом, тому ми запрошуємо мріяти, угу. і ваші мрії обов'язково будуть виконані. Угу. Ну, дуже велика кількість людей задіяна, я так розумію, у підготовці. У підготовці, так, тому що дуже багато локацій, і вони різноманітні. І саме головне, що усі гості цього заходу зможуть на майбутнє залишити собі якісь на пам'ять щось. Сувеніри, так. В нас, кстати, ще пропустили одну локацію, це фотоалея. Ви зможете зробити світлини у Парижі, Лондоні, Празі, Амстердаму. Це будуть фонові, інтерактивні локації, і де ви зможете зробити ось таку мандрівочку странами угу. Євросоюзу. Ну, дійсно цікаво. Хтось із офіційних єврогостей планує відвідати наше європейське місто? У Дніпропетровській області є декілька офіційних представництв, консульства. Консули завітають до нашого святкового дня, тобто вони будуть, але заважати свято, так, офіційних заходів і представлень з великої сцени ми це не плануємо, тому все буде дуже легко. Вони самі пройдуться про нашим локаціям, скуштують кухню, яка буде виставлена, зроблять свої оцінки неофіційні. Тобто це свято для нас.
Ну, я сподіваюся, подумали про те, що треба сміття потім прибрати, і про те, що людям кудись треба там якісь справляти нужди під час, щоб було все чисто. Організаційні питання, вони вирішені. Так, будуть працювати не тільки комунальні служби, але й будуть волонтери, котрі будуть дивитися за чистотою на майданчику. Також встановлені у 3 локаціях біотуалети, тобто усім буде зручно пересуватися і зі сторони різних, ну, в 3 напрямках буде розставлені біотуалети, тобто це також буде дуже зручно. І ще хотіла сказати, дуже багата така насичена програма, але і вечір ми гарно і красиво завершимо. Після 18-ї години ми перейдемо знову на великий наш майданчик на площу біля Дніпро-ОДА. Розпочнеться концертна програма, будуть виступати наші гурти, у тому числі гурт «Консонанси», який нам дасть змогу перенестися до Європи, почуємо дуже багато європейських пісень, а також в 21-ту годину вийдуть на сцену гурт «Казка». Тобто дуже багато буде сюрпризів у цей день. Запрошуйте, запрошуйте ще раз, коли починається, куди приходити. Для наших глядачів. Дніпропетровська обласна адміністрація запрошує на велике родинне свято 19 травня. Святкуємо разом День Європи. Це буде свято цікаве як для самих маленьких наших мешканців, так і для дорослого покоління. Буде можливість поспілкуватися, відпочити, побачити щось цікаве і залишити щось цікаве на згадку на майбутнє. Так, дякую вам за участь, і нехай все пройде так, як запланували, без ексцесів, і ще краще, ніж запланували. Гарну погоду ми вже заказали. Дякую вам за візит.